Подорож до Румунії за майже 5 тисяч доларів. На Буковині прикордонники затримали двох туристів. Так, у визначений час порушники на власному автомобілі вирушили в бік сусідньої країни, проте були зупинені неподалік держрубежу. Відомо, що через один з месенджерів вони відшукали чоловіка, який дистанційно надавав їм інструкції щодо перетину кордону поза пунктами пропуску. Тривають пошуки організатора незаконної подорожі.